Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «Європа очима українця». Гість нашої студії сьогодні – Руслан Кулик, заступник директора Департаменту економічного розвитку, інвестиційної діяльності та міжнародного співробітництва облдержадміністрації. Вітаю вас. Добрий день. Отже, минулий рік, звісно, запам'ятався нам більше негативними подіями, війною на Сході і важкими втратами, але все ж таки розуміємо, що держава має свій вектор, напрямок руху. І що зроблено за минулий рік? Чи були вдалі проекти, вдалі зустрічі на міжнародній арені, які зіграли на руку, принаймні, для нашої області? Ну, в першу чергу, ми проаналізували всі ті підписані угоди, які в нас вже існували. Ми зробили з цього висновки. Ми подивилися відносно угод, які не потрібні, або, ну, наприклад, у нас підписано дві угоди з Російською Федерацією. Тобто, на даний момент угоди ніби підписані, досить цікаві, але позитивний результат чи якийсь ефект від цього немає. Тому далі ми проаналізували зустрічі з тими партнерами, тому що в нас в минулому році відбувся потужний захід в Києві. Ми вперше за останніх 12 років проводили економічний форум не в Тернополі, а за межами в дипломатичній академії. І ми були вражені, тому що велика кількість учасників, незважаючи, як ви кажете, на ті події, які відбуваються на сході нашої держави. Ми бачимо, що є зацікавленість наших колег за кордону, цікавляться Україною, тому що, якщо для порівняння, Тернопіль завжди путають і говорять замість Тернопіль-Чорнобиль, зокрема, коли ми спілкуємося іноземною мовою. Тобто, дякувати Богу, що вже в цьому році дуже одиничні випадки, які перепитували Тернопіль чи Чорнобиль. Так? Тобто, це вже радує. Далі ми прийняли рішення в цього року економічний форум не проводити, тому що в даних випадках економія кожної копійки потрібна, і всі ці кошти потрібно, скажімо, направляти сім'ям бійців чи взагалі відправляти на армію, але ми хочемо продовжити ті контакти, які в нас відбулися в Києві. Тобто це учасники з 62 посольств і консульств, які акредитовані. Цього року ми плануємо в кожному посольстві зробити таку презентацію Тернопільської області. Тобто ми порахували, що це буде наполовину, наприклад, менше коштів затрат потрібно для того, щоб проводити форум в Тернополі. Далі, відповідно від тих зустрічей, будемо планувати підписання інших угод. Маємо ряд таких проєктів, зокрема, Тернопільщина відноситься до областей, які не мають кордону, зовнішнього кордону, тобто вони не мають державного кордону України, і це трошки проблематично. Чому? Тому що ми не можемо десь отримувати кошти з Європейського Союзу, так званих коштів міжнародної технічної допомоги. Тобто, якщо порівняти наших сусідів чи взагалі інші області, то ми можемо, наприклад, для порівняння, за 2014 рік Вінницька область залучила коштів міжнародної технічної допомоги на суму близько 72 мільйонів доларів. Це порівняння, коли в нас інвестиції зайшли на 58,8 мільйона доларів. Тобто, що Вінницька область залучила більше допомоги. Допомога – це безповоротні фінансові кошти, які надаються для проведення навчання. Тобто, це кошти, які надаються партнерами, зокрема, Євросоюзом, для закупівлі тої самої техніки. Тобто, це могла бути закуплена та сама медичне обладнання, певні транспортні засоби, певні меблі. Можна було відправити, кажу, людей на навчання. Тобто, ну, а для порівняння, ми використовуємо лише тільки кошти. В більшості випадків це ПРООН, це конкурс, який відбувається, де є третя фаза вже почалась. Тобто, для порівняння, в нас коштів орієнтовно по допомозі це близько 11-15 мільйонів, які ми могли залучити за попередній рік. Тобто, це в 6 разів, там, в 5 разів менше, ніж інші області. Тому ми подивилися, от, на що була звернена раніше увага. Зараз, враховуючи, тоді був один час, зараз є інший час. І зараз ми плануємо акцент зробити в двох таких фокусах, сфокусувати. Перше – це далі продовжувати, бажано це зупинити цей відтік інвестицій, який відбувається в Україні. Зараз ми контактуємо, кажуть, в консульствах і посольствах, просимо, щоб ті компанії, які вели свою економічну діяльність на сході нашої держави, щоб вони могли зглянутися, подивитися на Тернопільщину, подивитися, що в нас є. Зокрема, ведемо перемовини зараз з турецькою компанією, яка займається виробництвом шпону, і, можливо, кажуть, вони приїдуть, ми шукаємо райони, де можна було б, вони могли б зареєструватися і налагодити виробництво.
просто. Тобто такі ведуться, але я не хочу, кажуть, бути глуслівним, не хочу наперед говорити, тому що коли буде вже якийсь певний результат, тоді, звичайно, було би краще це говорити. Але от в планах відбуваються такі консультації з бізнесом, який веде свою діяльність на сході держави. Далі, як вже вам зазначив раніше, плануємо проводити такі зустрічі по посольствах, де ми хочемо не говорити загальними фразами про Тернопільщину, а вже конкретно після форуму в Києві ми знаємо, наприклад, що французів цікавить напрямок сільське господарство. Ми знаємо, наприклад, що представників Словаччини бізнесу цікавить цегельні заводи, тобто це будівництво. І так можна по кожному, наприклад, посольстві притися, тобто ми вже знаємо галузевий зріз, ми вже знаємо, наприклад, нам легше зробити підбір тих пропозицій, які буде цікаво для наших партнерів за кордону. І я думаю, що, можливо, в кінці року це десь мало б дати якийсь позитивний результат. Тому що, знаєте, от, в нас думають, що інвестиція – це от зустрівся з іноземцем, і зразу завтра тобі дають купа грошей в валізах, і ти привозиш. Зокрема, як кажуть, Сорос, який приїжджав в Україну, він говорив, що інвестиційний поле – це так само, як поле сільського господарства. Якщо ви хочете отримати гроші врожай, то вам треба одного року, скажімо, зробити, провести одну роботу, скажімо, другого року зробити другу роботу, а вже в третьому ви можете отримати хороший результат. Але не забувати, як кажуть, підживлювати, не забувати, скажімо, проводити різні сільськогосподарські роботи для того, щоб дійсно, як кажуть, це зерно проросло. Так само і на цьому полі. Тобто, і тому я думаю, нам не треба зупинятися, тому що дуже багато є скептиків, які говорять, що для чого які зараз інвестиції, для чого, наприклад, робити якусь певну роботу. Я вам скажу відверто, що якщо ми не будемо робити роботу, рано чи пізно ситуація на сході вона закінчиться. Тобто ми надіємося, що це найближчим часом і все-таки з нашою перемогою. І тоді потік інвестицій, він просто сюди хлине, тому що Європа реально зараз для України це є новий ринок збуту. Тобто новий ринок збуту не тільки, скажімо, продукція, це й технології, нові технології, яких нам так бракує для тих реформ, про які вже стільки часу говорять. Тому другий момент, я вже говорив про допомогу, технічну допомогу, яку надають. Приклад маємо країна Польща, яка залучає великі кошти з Брюсселю, і за ті кошти вона відремонтовує і замки, відремонтовує і дороги, і має можливість закупити, скажімо, різного роду обладнання для своєї діяльності. Таким чином, зараз, саме тому на початку цього року я мав можливість побувати в Варшаві. Плануємо підписати угоду з Мазовецьким воєводством. Чому Мазовецьке, чому Варшава? Ви знаєте, для бізнесу і потрібно дружити з областями, які мають фінансові ресурси. Тому що я нічого не маю проти там Підкарпатського чи іншого воєводства, якими, наприклад, в нас підписані угоди, але, звичайно, Варшава – це центр, це столиця Польщі, це всі фінансові потоки є там. І тому, якщо ми дійсно хочемо залучити кошти і хочемо, кажемо, щоб ті кошти прийшли в Тернопільську область, то нам треба дружити з багатими або з тими воєводствами чи з тими мати тих партнерів, які мають хороші контакти. На даний момент є домовленість, що Мазовецьке воєводство, їм було би цікаво підписати угоду не лише з Тернопільською, бо реально Тернопільська область для даного воєводства є не цікаво, як одна область. І тому ми, наприклад, винесли такий проект підписати угоду з трьома областями. Це одночасно, це з Рівненською, це з Волинською і з Тернопільською. Тобто це не одна угода має бути, а кожна область підписує окрему угоду. І відповідно, чому саме тих три області, пояснюю. В Луцьку в нас знаходиться консульство Республіки Польща, яка діє територіально якраз саме на тих три області, тобто на Тернопільську, на Рівненську і на Волинську. І тому, як кажуть, це є аргумент і пояснення, для чого це зробити. Далі, наші сусіди з Рівненської і з Волинської області, вони входять в Єврорегіонбух, і це дало би нам можливість теж, як кажуть, лобіювати інтереси і подальшому війти в цей Єврорегіон. Хоча там треба провести дуже велику кількість роботи, змінити і статут. Ну, але я думаю, над тим зараз ми працюємо. Це би дало нам можливість залучати ті фінансові потоки, тих грантів, які є. Тобто, приклад, один грант, наприклад, який зараз залучають наші колеги, це рівняється в районі 400 тисяч євро. Тобто, ну, це досить, і знову, це не просто кошти, тому що в нас розуміють інвестиції, це
бізнесмен хоче, щоб до нього приїхав його колега з-за кордону, привіз йому гроші, йому дав, але нічого не питав, ніяку відповідальність. Технічна допомога – це кошти, які ці дармові кошти, можна так сказати, але ці кошти, наприклад, вони не проходять у вигляді грошей. Тобто там набагато менше корупції, це проходить у вигляді, ще раз наголошую, якоїсь техніки, обладнання. Тобто це те, яке залишається в нас. Тобто я вважаю, що в даному випадку це набагато краще, ніж якісь би фінанси, які, наприклад, знаєте, кажуть, потім є певні зайві запитання і куди їх поділи. Таке. Руслане, міжнародна технічна допомога, зупиніться на цьому питанні детальніше. Хто її може отримати? Чи це для представників малого середнього бізнесу, чи можуть її отримати звичайні підприємці? Ну, на даний момент міжнародна технічна допомога, вона є досить такою різною. Я, зокрема, наприклад, тут взяв, хотів навести порівняння з Житомирською областю, так, щоб не бути голослівним, в різних галузях господарського комплексу є різні фонди, різні інституції, які допомагають. Зокрема, наприклад, є Канадська агенція з міжнародного розвитку. Досить цікава, скажімо, структура. Зараз ми намагаємося домовитися з посольством Канади про зустріч керівництва області з послом Канади. У нас була можливість під час форуму в Києві зустрічати представників посольства. На жаль, це не був посол, тому що на той момент посол був відсутній, бо в них була зміна керівництва, тобто були заступники посла, але попередньо домовилися, що десь на березень-квітень місяць планується зустріч з послом Канади. Для чого ця зустріч? Всім відомо, що Канада одною з першої, скажімо, визнала незалежність України і досить активно допомагає, але вона допомагає виключно, наприклад, такими проектами, зокрема, через канадський, кажуть, Канадську агенцію з міжнародного розвитку. Це фонд, який надає кошти для проведення різних тренінгів, різних навчань, створення різноманітних агенцій, асоціацій. Тобто, що ви зрозуміли, для Європи, скажімо, для іноземців, найкраща допомога – це допомога в інформаційному і освітньому плані. Тому отримати, наприклад, таку допомогу – це, в першу чергу, можуть громадські організації або громади, які зацікавлені в зміні чи покращенні тої ситуації, яка в них є. Зокрема, наприклад, от на сьогодні є посольство Німеччини, ще триває, наприклад, кінцевий, не закінчився термін, закінчується в кінці лютого. Це 5 мікропроєктів. Максимальна сума – це 8 тисяч євро. І будь-яка громада з Тернопільської області, так само, як зі всієї України, може подати, наприклад, написати проєкт, що саме їх цікавить. Зокрема, наприклад, на жаль, я кажу, я не знаю, наприклад, можливо, до нас ніхто не звертався, можливо, кажуть, напряму таке робиться. От, я коли спілкуюся з представниками районів, то я завжди кажу, в нас зараз є проблема, навіть не проблема, от багато, велика кількість людей, які намагаються переїхати з тимчасово окупованих територій, з території, де відбуваються військові дії, для того, щоб перебути тут. В районах дуже мало, наприклад, є приміщень, які готові це прийняти. Тобто, але ми можемо, наприклад, знайти поодинокі, наприклад, будинки в селах. Для цього потрібно кошти для ремонту. Саме якраз ці проекти могли б бути, наприклад, можна було б спробувати написати хороший проект, де, наприклад, громадська організація, яка її діяльність не пов'язана з утриманням прибутку, вона могла б, наприклад, взяти на себе робочу, наприклад, знайти людей, знайти, скажімо, активізувати громаду. Тобто, це не потрібно було б платити за робочу силу, скажімо так. Тобто це вже внесок є громади чи внесок громадської організації. А відповідно, кажуть, кошти, наприклад, які можна було би просити в посольстві Німеччини, це на ті самі будівельні матеріали, це кошти, які потрібні, скажімо, для заміни того чи інших, там, чи вікон, чи дверей, ну, тобто в загальному такому плані. Такі варіанти можна. Можна було би, наприклад, канадійці досить активно показують створення так званих родинних кооперативів. До речі, тут, наприклад, коли ми були в Варшаві, спілкувалися і зараз хочемо приймати досвід створення родинних підприємств, тому що поки маємо ситуацію і по деяких підприємствах в Тернопільській області, ми показуємо, що потрібно бути незалежним від олігархів, незалежних від тих великих компаній, тому що рано чи пізно вони можуть розпадатися або вести якусь іншу політику. Від цього страждає, наприклад, там не тільки люди, які працювали і область, і регіон, від того, скажімо, йому буде менше позитиву. Тому, наприклад, акцент ми хочемо робити на малий середній бізнес. Тобто, як показує досвід Польщі, що саме малі середні підприємства – це ті самі нові робочі місця, це саме родинний бізнес, це, можливо, зменшення відтоку людей, які мігрантів, тому що людина, як правило, ми маємо теж проблеми з
так званим, скажімо, сирітством, де принаймні, де діти-сироти при живих батьків, тому що сім'ї роз'єдналися не про там, тому що війна, наприклад, на сході, військові дії, а тому, що там батько чи мати виїхала і знайшли собі там другу половинку. От, тобто діти від того страдають. Тобто створення таких родинних підприємств би дало можливість сім'ям кооперуватися і разом родинним, наприклад, родиною в цьому напрямку працювати. От, тому, наприклад, саме канадський фонд він надає канадська агенція з міжнародного розвитку дає такі проекти. Звичайно, треба це моніторити, тому що інформація, як правило, може появлятися місяць часу, може бути півмісяця, тобто в залежності від кінцевих, наприклад, від кінцевого терміну. Крім того, як правило, коли виникають певні залишки коштів, так само інформація, час інформації, появлення на їхніх інтернет-сторінках, вона теж може бути мінімальною. Тому просто це треба моніторити. В тому, наприклад, є наша проблема, що ні бізнес, скажімо, ні громади, вони не моніторять. Друга проблема, з якими, наприклад, стикнулися, і от це є написання проєктів, і це теж є ряд громадських організацій, наприклад, які проводять навчання для громад. Тобто, от скористатися, наприклад, тими всіма, наприклад, допомогою, це можуть бути вже громади, громадські організації, це можуть певні, наприклад, бізнес-асоціації. Наприклад, простий приклад. От ми зараз ведемо перемовини знов, повертаюся до Варшави, де виникла ідея створення так званих освітніх центрів, де створення, наприклад, створення бізнес-центру. Тобто, от, враховуючи те, що Тернопільщина, як я вже говорив, і багато на цьому десь питання говорять, доносять, що це центр Західної України. Але я кажу, якщо це так, то чому, наприклад, не створити Європейський центр бізнесу для Західної України? Тобто, де завдяки, наприклад, тим самим коштам Європейського Союзу, де завдяки з партнерством з Брюсселю, з Варшави, з Німеччини, скажімо, там, з Франції, де могли би, наприклад, наші бізнесмени безкоштовно отримувати, наприклад, переклад. Тому що в нас дійсно, наприклад, якщо людина хоче розвивати бізнес і хоче, наприклад, десь потрібно мову. Потрібно знати мову. Тобто не кожен, наприклад, зараз новостворене підприємство знайде кошти для перекладу. Тобто, можливо, це трошки неправильно, тому що хтось мені може заперечити і сказати, що це бізнес, це і бізнес, тобто і не потрібно десь, як кажуть, грати в такі в соціальні проекти, але для цього, кажуть, є саме, наприклад, ця допомога, де ми говоримо, можна було б створити ту звану, наприклад, школу, наприклад, по вивченню там чи польської, чи англійської, чи німецької бізнес-мови, де, наприклад, можна надавати інформацію про виставки, які відбуваються за кордоном. Чому? Тому що саме на виставках, як правило, бізнес може не тільки познайомитися, він може отримати новинку, він може знайти нових партнерів, він може налагодити, як кажуть, нові якісь стосунки. Тобто це питання. Якщо наш підприємець дійсно буде сидіти вдома, нічого не нікуди не їхати, нічим не займатися, ну вибачайте, ніхто не буде спеціально приходити і говорити. Тому фондів дуже багато. Є Швейцарське бюро співробітництва, є Німецька кредитна установа. Як правило, всі ті фонди є на сайтах посольств. Тобто, я думаю, що будь-хто, будь-який, наприклад, представник, активний представник громади, представник громадської організації, чи сільський голова, селищний, міський голова, він може спокійно, скажімо, промоніторити, зайти на сторінки, сайти. Не всі сайти є англомовні, тобто, верніше, більше сайтів мають переклад, наприклад, і на українську мову, тобто немає таких, наприклад, сайтів, де виключно є іноземна мова. Якщо такі сайти є, то інформація, наприклад, завжди є в мережі інтернету, і це можна знайти. В крайньому випадку, як кажуть, можете звертатися, як кажуть, до нас в управління, в департамент, де ми кожного тижня, скажімо відверто, понеділок, середа, п'ятниця, як кажуть, ми моніторимо всю інформацію, яка є. Відбувається по посольствах інформація, яка для того, щоб десь це надати. Ми намагаємося це висвітлювати на сторінках адміністрації. От, можливо, зараз найближчим часом плануємо створити сторінку в Фейсбуці, де принаймні кажуть, будь-хто може доєднатися і отримати інформацію. Тобто потрібно десь інформацію виносити назовні. Можливо, зараз от намагаємося контактувати з місцевими ЗМІ, з газетами, для того, щоб була рубрика відносно от такої співпраці. Чому? Тому що хтось має можливість інтернету, хтось не має, хтось читає пресу, хтось не читає пресу місцеву. Тобто десь ми намагаємося використовувати всі канали для інформування громадськості для того. Чому? Тому що зараз, якщо ми не скористаємося, то, вибачте, скористаються наші сусіди з Львівської, з Франківської, з інших областей. Тобто тут вже пішла внутрішня конкуренція. От хто володіє інформацією, той володіє світом, в даному випадку зможе отримати фінансову допомогу. Для цього треба написати проєкт. Чи жорсткі умови, чи може пересічна людина написати цей проект для того, щоб він був конкурентним, для того, щоб його обрали? Можливо, ви маєте якісь поради? Ну,
людина, наприклад, як одна людина, вона не може написати. Для цього я вже говорю, це має бути організація. Звичайно, от ще ми стикнулися і робили аналіз, чому ситуація по залученню коштів міжнародної технічної допомоги, так званих грантів, в нас є менше, ніж в інших областях. І на даний момент ми стикнулися з тим, що в нас, на жаль, по районах і навіть в Тернополі немає достатньої кількості фахівців, які могли би написати. Тому ми готові і от вже на кінцевому стадії домовленість з педагогічним університетом імені Корчака. Я наступного минулого разу я казав, що у нас є таке бачення. Ми вже, наприклад, попередньо з ними домовились і чекаємо підтвердження від них першої поїздки наших учасників на навчання, і надіємося, що це навчання, воно буде кожного місяця, буде відбуватися навчання. Тобто ми готові навчити як мінімум по 2-3 представників з кожного району, як писати проєкт. Тобто от найбільше це проблема в навчанні, як написання. А далі, я думаю, це залежить від потреби будь-якої громади і як це обґрунтувати. От, наприклад, простий випадок, ми коли говорили з польськими колегами відносно відбудови замків, звичайно, є велика проблема в законодавстві. Але коли ми говорили, і вони кажуть, переконай нас, що цей замок треба відбудовувати. Якщо про нами, знаєте, мене така виникла зразу ідея, я кажу, ви знаєте, ви не дивіться на тернопільські замки, на це, що це замок. Ви дивіться, що це є місце, де писалася історія вільної Польщі, вільної Європи та вільної України. Та? Тобто в такому напрямку, якщо ми, знаєте, їм це дуже сподобалось, вони кажуть, от, знаєте, і от суть полягає в тому, що якщо ми будемо в цьому напрямку навіть імпровізувати і шукати інші підходи, тобто в даному випадку нам треба, можна так сказати, в лапках продати, зробити хорошу промоцію області. Тобто, і для того нам треба шукати різні варіанти, як нам це показати. Якщо ми будемо показувати, там, що це є там, така область то-то і то-то, воно може з цього нічого не вийти. Якщо ми покажемо з іншої сторони, покажемо всі позитиви, я думаю, результат мав би бути позитивний. Звісно, зараз ми вже про це згадували на початку нашої передачі. Інвестицій не так багато, як ми б цього хотіли, але все ж таки, чи залишається наша область привабливою інвестиційно, зважаючи на те, що частина України все ж таки втрачає своїх інвесторів? Цікавою. Зокрема, от на днях в нас планується поїздка в Польщу, в місто Лоць, на економічний форум. Тобто це буде більш навіть не економічний, а такий загальний форум, де називається «Європа-Україна». Дуже приємно, що ми домовилися, що всі поїздки, які ми здійснюємо за кордон, це є без жодної копійки з державного бюджету, тобто польська сторона покриває. Тобто, і навіть ті поїздки на навчання, про які так хвилиночки заберу, які ми говорили, це теж домовленість, що проживання, харчування забезпечують польська сторона. Тобто, я думаю, наприклад, зараз ми думаємо відносно, як би знайти домовленість про транспорт в суто перевезення. Тобто, це досить суттєво, принаймні, є зменшення витрат, ніж, принаймні, кожна громадська організація мала там, чи представники з влади, з адміністрації, мали би їхати. Так само, наприклад, от, коли ми говоримо про дану поїздку в місто Лоць, то польська сторона взяла на себе всі витрати, пов'язані з поїздкою. І ми маємо презентацію 16 лютого, маємо презентацію Тернопільщини там. Відповідно, вже є побажання, в якому, наприклад, форматі це мають бути. Чому? Тому що запрошення були відіслані всім керівникам, всім керівництвам області, тільки 8 областей мають можливість робити презентацію, в тому числі і Тернопільська область. Тобто тут вже, якщо б не було цікаво для Тернопільська область не було би цікаво, то ніхто би, скажімо, не запрошував, ніхто би не робив, скажімо, запрошення не просто приїхати, взяти участь, але і виступити. Далі от ми очікуємо в кінці лютого приїзд вже польських фермерів, тому що січень місяць він більш такий на святковий, і наші польські колеги, скажімо, друзі, вони не розуміють, чому стільки часу ми святкуємо, тобто січень місяць, можна так сказати, він випав з ділової активності. І тому в кінці лютого планується приїзд тих польських фермерів, які не тільки хочуть запропонувати якусь свою продукцію, вони хочуть поділитися методами роботи, і вони готові запросити представників нашого агробізнесу до себе на це саме, як кажуть, навчання. Вчора, 10 лютого, відбувся Україно-іспанський бізнес-форум, тобто були представники Тернопільщини там. Тобто, ви знаєте, от зараз, незважаючи на ті події на Сході, все-таки відбувається якась активна робота, і все-таки ми маємо перевагу навіть в тому, що
Львівська і Франківська область, вона вже перенасичена. Тобто про неї, принаймні, багато вже знають і щось шукають нове. Тобто якраз з тим нам треба скористатися. Звичайно, нам треба ті контакти підтримувати, треба доносити, треба спілкуватися, треба не боятися, принаймні, по 20-30 раз, кажуть, можливо, навіть і нав'язати свою думку. Чому? Тому що, повірте, якщо ми не будемо активними в тому процесі, в пошуку, то нікому ми не потрібні. Тобто якщо ми, наприклад, хочемо, щоб дійсно Тернопільська область була отримали результат, то сидячи в кабінетах, скажімо, і представляючи папірці з кубки на кубки, то, вибачте, нічого не буде. Тобто нам треба, звичайно, кажуть, їхати, контактувати, запрошувати. Є різні, кажуть, методи, той самий інтернет, скайп, тобто проводити різні конференції, де ми, наприклад, якщо немає можливості і фінансово, наприклад, є зараз певна скрута, всі ці розуміють, будь ласка, давайте використовувати такі методи. От ми зараз хочемо теж проведення ряд провести конференції, де це буде міжнародні заходи, але фізично жодного учасника не буде. Тобто це буде інтернет-трансляція, де ми можемо паралельно одночасно зустрітися по інтернету, поспілкуватися з одною країною, з другою, з третьою. Тобто, я думаю, нам теж треба в цьому напрямку працювати і під нові підходи. В кінці лютого теж ми, наприклад, це, якщо ми говоримо, наприклад, по аграрний сектор, по туризму, наприклад, ми домовилися ті наші поїздки, які ми здійснювали з фондами, зокрема фонд Зайделя. Теж 20-х числах лютого планується поїздка 2-3 мерів чи представників мерії з Тернополя на навчання у Львів. Тобто там буде навчальний семінар по кластеру по туризму. Тобто як, наприклад, створити, як використовувати кластерний підхід до в маленьких містах. Тобто це, звичайно, як кажуть, робиться для Львівської області, але зробили виняток, що запросили представників Тернопільщини, і якщо це буде пройде все добре, то ми надіємося, що, можливо, ми теж десь будемо долучені, а якщо ні, то буде створений окремий проект для наших, наприклад, міських голів, для наших місцевих громад. Тобто в даному напрямку ми працюємо для того, щоб в першу чергу не просто інформувати, але де залучати громади. Тому щоб, наприклад, говорити, що все має робити адміністрація, вибачте, повинні робити всі разом. Тобто, і, наприклад, адміністрація повинна тільки інформувати або, наприклад, допомагати. Але якщо принаймні громада, громаді доноситься інформація, і громада раз, другий, третій, громада не реагує, ну, вибачайте, тоді, значить, міняємо, наприклад, не знаю, які шукати підходи, щоб десь активізувати цю громаду. Ну що ж, пане Руслане, я дякую вам. З вашої розмови ми зрозуміли, що під лежачий камінь вода не тече, готові надавати інформаційну допомогу, підтримку. Потрібно лише звертатися. Дякую вам, що були з нами. Це була програма «Європа очима українця» і гість нашої студії Руслан Кулик. На все добре. Дякую вам.